П'ятниця, 12 квітня. Деталі на 34-му каналі у студії Лейла Басова. Озброєний та агресивний у Кам'янському чоловік побив двох людей гайковим ключем та травмував трьох поліцейських. Нові правила будівельних норм. Тепер пандуси та ліфти обов'язкові в усіх тільки-но зведених спорудах. У Кривому Розі міст йде на дно. Переправа через річку Інгулець руйнується, а ремонтувати її ніхто не береться. Озброєний та агресивний у Кам'янському чоловік побив двох людей гайковим ключем. Коли на виклик приїхали патрульні, кинувся і на них. Прихопив ніж та сукиру. Троє поліцейських зазнали травм. Аби вгамувати хулігана, правоохоронці відкрили вогонь. Чоловіка затримали, зараз він у лікарні під конвоєм. За напад на патрульних відкрили кримінальне провадження. Міст іде на дно. У Кривому Розі люди вийшли мітингувати, бо понтонна переправа через річку Інгулець розвалюється. Військової частини, яка її встановлювала, давно вже немає. А влада про міст забула, кажуть місцеві. Хто ремонтуватиме, дізнавалась Тетяна Полякова. Понтонний міст з'єднує селище Всебратське та житломасив Карачуни. Та пройти ним зараз не просто ризиковано, а майже неможливо. Якщо переправа піде на дно, то людям доведеться обходити кілька зайвих кілометрів. Ніна Матвіївна, як і тисячі мешканців селища Всебратську, ходять понтонною переправою на інший берег щодня. Цей шлях не лише дозволяє економити час, а й гроші з пенсії. Зріння плохо. Для мене найголовніше – цей мост. Без моста не буде моста, я не можу, як говориться, в город треба їхати, в аптеку. Це теж за проїзд, скільки платити, туди-назад. А у мене пенсія маленька. З самого початку машини здорові їздили, тепер вже і машин здорових немає. А як їздять люди з маленькими дітками на колясках, то це взагалі якийсь кошмар. Дачників стільки, всі ж люди старенькі, вже пожилого, читаю, пенсіонного возрасту, і оце тян туди-назад, оце грузи ці. Якщо міст піде під воду, то на іншому березі залишаться дитячі садки, аптеки та магазини. В об'їзд на машині 15 хвилин, а у кого немає власного авто – на маршрутці. Якщо маршрутками, то прийдеться їздити двома маршрутками. Підніматися одною маршруткою на Макулан, второю маршруткою двигатися на Ніколаївське шосе. На мотоциклах мостом проїжджають лише найбільші відчайдухи. Цей міст встановили тут військові 16 років тому. До того люди ходили кам'яною греблею. Воїнська часть у нас тут, коли була, там між ними був ще понтонний полк у них був. І при ліквідації цієї воїнської часті, от сама воїнська часть такий жест зробила для нашого поселку, це кинули цей списаний понтон, вони під'їхали спеціальною технікою, і це тут його бросили, це, як обично воєнні наводять переправу. Так же вони її навели і... І все, і по сьогоднішній день вона сама по собі стоїть. Руйнуватись понтон почав ще кілька років тому, та найбільше його залило водою минулої осені. З осені це почалось, зимою вода була то вище, то ніже. Як тільки вода підніметься, йде зброс води з тої сторони, все, мост, як говориться, просідає, ну, він вже прогнівший. Жителі неодноразово звертались до райради, та проблема не вирішувалась. Тому зібрали селищні збори і покликали чиновників до себе. Начальник управління капітального будівництва каже, відремонтувати швидко не вдасться. Зараз неможливо, тому що, по-перше, він знаходиться ні у кого на балансі. А бригада інженерна, яка це може зробити, у нас її немає в регіоні. Під цей мост танковий необхідна спеціальна техніка. Которой нету. Мы хотим в этом году реализовать предпроектные работы по решению перехода пешеходного с поселка в поселок. Щоправда, який саме вигляд матиме цей перехід через річку, людям не пояснили, як і не сказали строків будівництва. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. Понеділок – останній день, коли можна змінити місце голосування. Якщо день виборів будете далеко від дому та все ж хочете віддати свій голос, потрібно звернутися до відділу Держреєстру. Вони розташовані у районних радах і працюють без вихідних. Там маєте заповнити заяву, додати до неї копію паспорта, а також документи, які засвідчать, де саме ви будете перебувати 21 квітня.
Виборець прописка центрального району, а хоче відкріпитися в будь-яку область, то тут має бути або квиток, це може бути і путівка, довідка з місця роботи, потім договір оренди майна, договір права власності на житло. Якщо до понеділка змінити місце голосування не встигли, і з тими ж документами звертайтесь до суду. Позов слід подати не пізніше наступного четверга. Право розглядати по суті позовну заяву у суду є за 2 дні до виборів. Подані пізніше даного строку залишаються без розгляду. В день голосування зміни до уточнених списків виборців не вноситься. Це заборонено прямою нормою закону. 68% українців підуть голосувати 21 квітня. Такі дані останнього опитування, що провели наші колеги з каналу «Україна» та американська дослідницька компанія «Edison Research». Відповіді презентували одразу на 2 запитання, які поставили українцям. Перше. За кого ви будете голосувати в другому турі президентських виборів? 58% опитаних відповіли, що за Володимира Зеленського. 28% респондентів проголосують за чинного президента. Не визначилися з відповіддю 14%. Друге запитання. Хто стане президентом, на вашу думку, незалежно від того, за кого ви самі плануєте віддати свій голос? Тут результати такі. 55% опитаних вірять у перемогу Володимира Зеленського. 21% впевнені, що переможе Петро Порошенко. Примітно, що за останній тиждень побільшало тих, хто вірить у перемогу Петра Порошенка незалежно від вподобань. Цей показник зростав із 17%. У перемогу Володимира Зеленського вірять практично без змін 55%. У свої 40 років вони не ходять у кіно, рідко потрапляють до магазинів, аптек та навіть лікарень. Інколи і вийти з власного будинку – велика проблема. Це про подружжя з інвалідністю з Дніпра. Та за новими будівельними нормами для таких, як вони, має все змінитись. Тепер пандуси і ліфти обов'язкові в усіх тільки-но зведених спорудах. Та от що робитимуть зі старими і чи стануть вони колись доступними? Розбиралась Євгенія Москалець у темі дня. Ірина та Олексій разом вже понад 2 десятиліття. Він отримав травму у 19. Вона на милицях з дитинства. За подружні роки бачили, як мінялося місто. Таким, як вони, до супермаркетів потрапити ще можна, каже Ірина. А от до місць відпочинку вже складніше. Я ні разу ще не була в нових кінотеатрах. Я в кінотеатрі була останній раз в 90-якому році. Нет доступності для коляски. Без мужа я не пойду. Олексій не може потрапити навіть на прийом до лікаря. У нас амбулаторія в старому дитячому садику. Старе здання, там крильцо 6 ступенек, і плюс всі врачі на 2-му поверсі. Я врачей бачу так, по визову вдома. Аби подолати бар'єри та зробити кожне місто доступним для усіх, у Мінрегіоні розробили нові будівельні норми. Вони діють вже з 1 квітня. Принципи універсального дизайну, який враховує потреби кожного, у пріоритеті. І це правильно, адже усі люди мають право реалізовувати себе в житті у рівних для цього умовах. Леопард Схаладзе, заступник міністра регіонального розвитку. На понад 500 сторінок розписали кожну деталь – від житлових будинків до зупинок громадського транспорту. З головного, що має змінитися – це обов'язкове проєктування робочих місць для людей з інвалідністю, нових концертних залів з кращою якістю звуку, універсальних готельних номерів, а ще всюди пандуси та підйомники, інформаційні табло, звукові сигнали. Безбар'єрність тепер не тільки у громадських місцях, а й у житлових будинках. Якщо у новій будівлі понад 4 поверхи і там немає ліфта, будівля поза законом. Утім, у середмісті Дніпра і досі на кожному кроці сходи. Знаходимо кілька зовнішніх пандусів. Та й ті, за нашими розрахунками, побудовані неправильно. Адже у новому ДБН прописано – безпечний нахил не більше 8%. Ми тільки що порахували, що кут нахилу цього пандуса удвічі більший за стандарт. Тобто людині на візку буде вкрай важко дістатися самостійно цього закладу. У міськраді кажуть, нові норми розповсюджуються на старі будинки тільки, якщо їх зберуться реконструювати. Тому не за 1 місяць і навіть не за рік, але поступово місто буде безбар'єрним. А поки що експертна комісія слідкує за новобудовами.
проектные решения, которые не предусматривают универсальный дизайн, не предусматривают инклюзивность, фактически будут нереализуемыми. Загалом в Україні, за даними Держстату, близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. Найбільше їх на Харківщині, Львівщині та Дніпропетровщині. Євгенія Москалець, Олександр Довгань, Богдан Попадін. Деталі. Амбасадори фонду Ріната Ахметова знову вирушають в дорогу. Їхня місія – підтримати дітей, які живуть в інтернатах, вислухати, підбадьорити, дати пораду. І головне – допомогти повірити в себе. Як телеведучі каналу «Україна» готуються до мотиваційних зустрічей з хлопцями і дівчатами, позбавленими батьківської турботи, дивіться в нашому наступному сюжеті. Добрий день, з вами Сніжана Моргун, в ефірі новини. Це не нова ведуча інформаційної програми сьогодні, хоча й доволі впевнено тримається перед камерою. Маленькій Сніжані пощастило з інтернату потрапити до дитячого будинку сімейного типу. Родина її завжди підтримує, тому вона вірить у власні сили. Справжні гондоли. Тим дітям, які й досі виховуються в інтернатних закладах, не завжди вистачає уваги дорослих і впевненості у собі. Саме до них їдуть амбасадори фонду Ріната Ахметова. У межах проєкту «Твоя суперсила» ведучі телеканалу «Україна» вирушать в інтернати Донецької області. Безмежно гордий тим, що я приймаю участь у акції «Рінат Ахметов дітям» як амбасадор. Я пам'ятаю минулорічну акцію. Я вийшов з аудиторії школи-інтернату настільки окрилений, мене діти настільки надихнули, їм настільки потрібен оцей наш дорослий досвід. Підготовка до мотиваційних зустрічей надзвичайно відповідальна, запевняє Олег Панюта. Я дуже хвилююся завжди перед такими зустрічами. У мене їх в житті не було так вже багато, але кожна така зустріч – це велика відповідальність, тому що від кожного твого слова залежить чиєсь життя, чиясь доля. Доля цієї дитини, яка просто стоїть біля тебе і дивиться на твої очі. Кожна дитина обдарована, кожна дитина може поставити мету і досягти успіху. Головне, щоб поряд були правильні люди, які повірять і допоможуть. Коли ти дивишся в їхні очі, ти розумієш, що кожен з них, він ловить кожне твоє слово, вони потребують цих слів, вони чекають твоєї місії, оцієї твоєї. Тому я із задоволенням дізнався про те, що цього року ми знову маємо можливість зустрітися з дітьми. Амбасадори кажуть, що і самі багато чого вчаться у дітей. Вони вчать мене насправді так само багатьом речам. Як не зачерствіти, як не зачинитися в собі. І навіть спілкуються з ними поза межами проекту. Приємно, що от ми з багатьма дітьми переписувалися вже після зустрічі, що в них впало це зернятки, вони цікавляться там якоюсь літературою чи якась порада просто. Рінат Ахметов дітям – добра традиція особистої участі, яка міняє долі дітей на краще, надихає і допомагає втілювати дитячі мрії у життя. Наталія Лоба, Юлія Покідіна, Євген Якунін, В'ячеслав Філюшкін. Деталі. Монетизація в дії. Дніпряни вже отримали першу субсидію на руки. Дехто разом з пенсією, інші – на картку. На що витратили та чи вдалося зекономити? Про деталі монетизації – Олена Кузьменко. Щойно гроші прийшли на картку, одразу заплатила за комунальні. Пенсіонерка Надія Володимирівна отримує субсидію вже 4 роки і рахунки сплачує онлайн. Каже, дуже сподобалось, що про всі виплати повідомили в СМС. Пенсія окремо, добавка до пенсії якраз у березні була також окремо, і субсидія. І так і написано, субсидія, думаю, от, щоб мені не вираховувати, скільки там чого, тут же я й перерахувала. Дуже зручно. Монетизовану субсидію отримали 59,5 тисяч дніпрян, з них 44 тисячі разом з пенсією. Решта – через Ощадбанк. У департаменті соцполітики пояснюють, через перебої дехто міг отримати виплати не так, як очікував. Для тих, хто не змог отримати монетизовану субсидію в місті з пенсією, виплата проведена за февраль місяць на Ощадбанк. Це зв'язано з технічним
техническими причинами пенсионного фонда. За март месяц эта техническая ошибка устранена, и сейчас в апреле за март будет выплата монетизации вместе с пенсией. Якщо ви оформили субсидію раніше січня цього року, то виплату отримаєте готівкою, якщо пізніше – через банк. Первая форма наличная, которая зарегистрирована до 31 декабря 2018 года, они получают наличными и оплачивают сами коммунальные платежи в кассе. И оставшиеся на сэкономленные средства они могут потратить по собственному желанию. Вторая форма безналичная для субсидиантов, которого с 1 января 2019 года предусматривает схему просто безналичное перечисление на коммунальные предприятия, не оплата самостоятельно в кассе. И также сэкономленные средства может потратить по собственному желанию. Але отримати на руки ці гроші вони зможуть тільки наприкінці опалювального сезону. Ніна Федорівна впевнена, їй заощадити не вдасться. Щомісяця, окрім субсидії, додає за комунальні 100-150 гривень з пенсії. У мене не вийде економити. Квартира дуже дорога. У мене однокомнатна квартира, я плачу 225 гривень. За що? А за газ скільки? От за місяць я плачу 300 гривень. Вийде зекономити, хто живе в частному домі. А от Надія Володимирівна, яка живе у своєму домі, вже змогла зекономити субсидію. Через те, що був теплий березень, газом майже не топила. Тож близько 300 гривень жінка витратила на себе. Олена Кузьменко, Андрій Миронюк, Євген Дрозд, Антон Філіп. Деталі. Змії в кафе на набережній Заводській біля ресторану знайшли 18 гадюк. Першими їх помітили працівники закладу, викликали рятувальників. Ті обстежили територію і виявили кубло. Усіх змій зловили та вивезли за місто. І це всі новини у випуску. Більше на сайті 34.ua. Залишайтесь з деталями.